Друзі, всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс трансформації. Постійна рубрика нашого блогу називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Воно також називається «Що в Києві не так? Сьогодні буде одне так». Перша супер-мега-пупер новина. Молодці, всі молодці. Взагалі, це... Перемога. Це ейфорія. Фантастичний успіх. Апокаліпсис та інше? Апокаліпсис. Антіапокаліпсис. Оргазм. Фейерверк емоцій. Ні, давай ще такі от синоніми. Коли холодненьке пиво достаєш, смерзки. От коли, да, коли от холодненьке пиво достаєш, оце. Коротше, 21 сторіччя настало в нас, нарешті. На Бессарабці встановили пілотний, я все ж таки сподіваюся, безкоштовний проєкт компанії Municipal Parking System, наші ізраїльські партнери, друзі, з яким був підписаний, от тут подивіться, наш перший випуск, меморандум в листопаді 19-го року, по-моєму, так? Да, локдаун, шмакдаун, ковід скасив на всіх. Врешті-решт меморандум спрацював, наша схема ПДД дорожнього руху спрацювала, офіс трансформації робив. Всі виходи, заходи, інтернети, розетки, електрика, все є. Користуємось безкоштовно, тестуємо. Там встановлені камери, вони щитують номери, вони фіксують заїзд, уїзд, то, що робив, хто платив, хто не платив. Все, що ми вам розповідали, все автоматично є. Подивимось, 60 днів буде йти тест. Безкоштовний. Після того мають налагодити вже платну історію. А після того цю систему мають встановити скрізь по Києву, щоб ні чорні паркувальники, ні конуси, ні кінчені ресторани ні не могли встановлювати свої фішечки, шмішечки і таке інше. А роботи і камери будуть нам допомагати. Покеду, парні, я пішов на єбану роботу. Оплачувати та наповнювати бюджет. По розрахункам, ті, що були, така система для Києва, не для Києва, а на Київ, весь буде коштувати 100 мільйонів доларів, і цю суму мають заплатити наші партнери, а Київ має запропонувати партнерство. От і подивимось, чи буде Київ башляти за це, чи чиїсь гроші буде за це башляти. Я обираю виключно партнерський варіант, бо він найбільш ефективний. Цікава новина, офіс трансформації запустив офіційний портал. Цей портал як скелет, а на цьому скелеті вже є цікаві новини, є цікава аналітика, є цікаві статті, є блоги, є результати, є опис, навіщо ми цим займаємося і таке інше. Будь ласка, заходьте, користуйтесь, обновлюйте, приєднуйтесь до команди. Є безліч варіантів, як ви можете цим допомагати. Друзі, якщо у вас є успішний кейс, як ви промоглися досягти успіху в комунальній сфері, від лавочки до знесення, будь ласка, пишіть нам, ми розміщимо це як кейс, підтверджуючими документами, з алгоритмом вирішення, і це буде навчання для нас, для вас, для інших людей, які хочуть змін в вашому місті. Найбільша країна в Європі, найбільше місто України, в ній є мерія. В мерії є департамент транспорту. От керівник департаменту транспорту, що керує всім транспортом, розвивати весь транспорт, вигравати конкурс, та напевно на транспорт, на маршрутки, на цю фігню. Мільярди гривень, білі, сірі, чорні, різні, бля. Зараз для конкурс з зарплатою в 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень. Друзі, пам'ятаєте цей кейс, як в Броварах була банда на банду з ружьями, стріляли одне одного за один маршрут. В Києві їх трохи більше. $12 тисяч гривень керівник має бути зроблений або цілком з дерева, щоб тупий був взагалі, або реально слідуючий за Христом. Ну, краще, це така бляха... Я світовий банк. Я говорю, так, у нас суперпроекти, тут у вас буде спідтрам, тут буде, да, тут то. Ми даємо мільярди доларів на інвестиції, да. Дайте нам керівника, він такий приходить. Привіт. В мене 600 гривень в день зарплата. 12 тисяч. Зараз я вам допоможу, чесно, зробити все, побудувати, проінвестувати. І піду. Де ти жуйку доживати?
хохми-хохмами, да, как бы. Це ж історія про те, що не накопичуються знання. Корупція накопичується, знання не накопичується. Рішення не приймається, рішення затягується, місто потерпає від заторів, вмирає від екологічного бруду. Бо що всім пофіг, я ні я, хата ні моя, а я був керівником місяць, а ти, а я і о, а я ні і о, а я не буду приймати рішення, а я не хочу, а мені не потрібно. І оці люди, всі системні гравці, не кажуть, так, харе, є експерт, що може допомогти цим розібратися, прийме рішення і допоможе нам впровадити це до кінця. Ну, от, наприклад, була така сама проблема з 4G. Да? 8 років супер-мега-експерти мерів, КМДА, депутатів не могли впровадити, 3G просрали, потім 4G просрали, поки не пішов офіс трансформації, та все це не зробив за 3 місяці. Чому? Бо мав волю, розумів, як треба п***ти, як треба керувати, як треба відповідати за слова та розуміючи, що таке інститут репутації. А коли я, ні я, хата не моя, якісь нонеми, 12 тисяч гривень, ти хер досягнеш успіху. Нема з кого питати. Розумієте? А проблеми транспортів, по-перше, дуже об'ємні, по-друге, дуже важливі, по-третє, вони не рішаються так от. Це роки, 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 роки. Тобто треба це будувати зовсім по-іншому конструкцію, і експертну, і антикорупційну, і ефективну. Коротше, цікава історія. Якщо у вас є цікаві новини, залишайте в коментарях, посилання, ми почитаємо, проаналізуємо, зробимо якісь висновки. Це перше. Друге, обов'язково підписуватись на нас в YouTube, але цього вже замало. Підписуйтесь в Patreon, пам'ятайте, ми незалежні, ми працюємо самостійно завдяки вашим внескам, внескам чесним бізнесменам. Ми працюємо, створюємо розслідування, робимо аналітику, тиснемо на владу, тиснемо на депутатів і показуємо, кому в Києві ні пи***. Це важливо. А о 10-й вечора навпроти готелю Струханова острова починає лунати святковий салют. Далі без коментарів. А я не знаю, як коментувати це. Ти ж рагульство. Їм вечірку в готелі. Типа в номері, типа по закону, типа не по закону, типа в номері не заборонено, типа всі перехвалили, типа все, типа йде війна, Путін наступає, їбать салют, і все це публічно. Це таке, бляха, неподобство. От воно, він розуміє, що типа це неподобство, типа неповага, типа невічливо, типа, ну, недостойно цього рівня. Це типа. Це мерзко. Це реально мерзко. Не рівень взагалі людини, не рівень депутата, не рівень бізнесмена. Хто рівень, до речі, хто показує рівень? Так цікава, да, думка, типу, а рівень хто? А на кого орієнтувати? Ну от на кого? От ти скажеш, ми, ну, типу, ведемо дискусію, що типу, це не рівень, це типу позор. А все інше не позор. Скляний балкон це не позор. А босаний під'їзд це не позор. А фу-фу, ми накинулись. А самі ж трохи рагулі, правда? Потрошку, кожен з нас. Бо типу, це ж типу квінтесенція регулізму просто. Прижі, блять, на тілі регулізму нашої країни. Воно таке сумне трошки, але ж народний збранник, ми з вами це обрали. А він просто розслабився трошки. Тобто, так, да, це погано, але ж це погано, тому що запущена цілком вся конструкція. Тобто, якщо він знав би, що його в'їбе поліція, що йому зробить виговор партія, що його прокурор, що йому випишуть такий штраф, що він ахує, це буде кінець його кар'єрі. Позакриваються його ресторани, ви об'явите бойкот, кажете, ні, ми всі ресторани, ні, блядь, не підемо ніколи, збанкрутуй, сука. Ніхто це не зробить. От грабу. Тому це наша відповідальність 50-50. Це наш продукт. Трохи сумна, але розумно. Думайте про це, друзі. Коли ви у нас тут в офісі, хтось кидає, сука, бички зверху. Постійно, кожен день. Ти ж якийсь рагуль? Хтось з вас, хтось з нас? Ні, не з нас, ми тут не палимо. Хтось з вас тоді. Розумієте, це потрошку, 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 пум, і виростає отак ніде. Отака. Ну, шанси є? Є. Пиздить треба всіх. Пиздить, змушувати і десятиріччя, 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 десятиріччя. Ах, як хочеться вернути.